Далі говоримо про безпеку у Великодні та поминальні дні. З нами на прямому зв'язку Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України. Пане Олексію, доброго вам ранку. Доброго ранку. Да. Отже, які обмеження чекають на українців, власне, вже цієї неділі, ну і весь наступний тиждень, як ми розуміємо, тому що далі поминальні дні, відповідно, наступна субота буде також з точки зору масовості або бажання відвідати кладовище також важкою? Насправді, якщо говорити про обмеження, то ці обмеження вже діють досить давно. І з початку повномасштабного наступу Російської Федерації на нашу державу є ті обмеження, які накладені фактично воєнним часом і воєнним станом. Тому і обмеження щодо комендантської години, і інші обмеження, які встановлені, вони, в принципі, діють і в цей час. Проте потрібно говорити про те, що от саме під час святкувань і відзначення Великодня в обов'язковому порядку будуть наближені екіпажі патрульної поліції, національної поліції до місць проведення богослужінь, до місць от саме зібрання вірян, і фактично будуть підвищені заходи безпеки і моніторинг ситуації, будуть створені спеціальні моніторингові центри тимчасові, які також будуть моніторити ситуацію для того, щоб не допустити правопорушень і вчасно відреагувати на ті чи інші події для того, щоб утримати безпекову ситуацію. Звісно, що комендантська година буде діяти і в цю ніч, тому потрібно пам'ятати, що зараз на більшості території нашої держави комендантська година триває з 12 до 5 ранку, і саме в цей час не можна знаходитися на вулиці, тому треба відповідно враховувати це, або саме хто збирається, так би мовити, провести от всю службу на території храму, то про це потрібно продумати заздалегідь. І також те, про що нам повідомляють зі сторони духовенства, що багато саме от буде трансляцій онлайн для тих, хто саме хоче от долучитися на сам години, на комендантську годину, але все ж таки бачити, що відбувається, можна буде долучитись онлайн або вже о 5-й годині безпосередньо також відвідати храм. Це потрібно пам'ятати, і також потрібно зважати на сигнали повітряної тривоги, якщо вони будуть, в обов'язковому порядку відповідно діяти до заходів безпеки, спускатися в укриття і перечекати сигнал повітряної тривоги для того, щоб максимально убезпечити себе і близьких. Тому що потрібно пам'ятати, що ворог підступний і навіть цю ніч може вдатися до будь-яких дій. Так, ми пам'ятаємо, до речі, минулого року також в ніч Великодню і в ранок також відбувалися і повітряні тривоги, ми чули, були обстріли, росіяни на цьому не зупинялися і цинічно користувалися ситуацією такого скупчення людей. Пане Олексію, але ще раз поточнимо, я вірно розумію, що саме в цю ніч на 16 квітня на території храмів, навіть в комендантську годину, перебувати людям можна. Ті, хто хочуть бути на нічній службі, так, вони можуть прийти до храму, але просто до 12-ї прийти і вже після 5-ї можна буде пересуватися містом, вірно? Тобто там обмежень не буде на території певних церков і храмів. Насправді тут потрібно звернутися до храму, в якому безпосередньо хоче перебувати вірянин, тому що є ті обмеження, які встановлюють безпосередньо храми. Наскільки нам відомо, що є певні храми, які встановили обмеження, що на території храму під час комендантської години можуть перебувати лише духовенство, і обмежена кількість вірян або працівники безпосередньо храму. В деяких храмах є трошки більше місця, вони дозволяють також обмежені кількістю вірян перебувати. Тому тут потрібно вже дивитися безпосередньо в залежності від місця, від
храму. Але дійсно нам відома інформація про те, що певні храми обмежують кількість тих, хто може перебувати під час комендантської години. Досвід минулорічний якраз свідчить про те, що багато церков пішли на зустріч правоохоронним органам і влаштовували освячення пасок якраз кожні 2 години, впродовж наступної доби. І після таким чином можна було так, після не під час дії комендантської години. Інше питання, пане Олексію. Важливо сказати, що і в цьому році багато храмів також будуть відправляти богослужіння і ввечері, вже починаючи з вечора, а не тільки вночі, і також підлаштовують свої заходи, які будуть проводитись саме більшою їх концентрацією поза межами комендантської години. Інше питання, яке стосується вже подій, які відбудуться за тиждень після Великодня, це поминальні дні, люди підуть на кладовище. Цікава новина з'явилася сьогодні про те, що міське комунальне підприємство, яке називається «Ритуал» у Харкові, ухвалило рішення заборонити, наприклад, закрити кладовище на 16 квітня, але поки що нічого не йдеться про саме поминальні дні. Так, це якась така ініціатива саме комунальних підприємств, які опікуються кладовищами, має бути. Чи є рекомендація Національної поліції обмежувати перебування людей, особливо в прифронтових областях? Насправді, в прифронтових областях діють ще більш посилені заходи, ще більш, так би мовити, безпековий компонент присутній, і тому потрібно зважати ще більше на ті необхідні заходи, які мають бути проведені, і ті обмеження. Тому що зрозуміло, що в прифронтових областях ситуація ще більш напружена, і там потрібно зважати на більше тих нюансів, які відбуваються, в тому числі зі сторони ворога. Хочу нагадати, що підрозділи патрульної поліції, Національної поліції несуть службу на всіх територіях нашої держави, і прифронтових, і фронтових. І тому, в принципі, ми присутні і повідомляємо населення про те, що необхідно робити. Що стосується так би мовити, наступних вихідних або через вихідні, то дійсно такі заходи також будуть проводитись, поминальні заходи, в тому числі будуть певні обмеження встановлені. Я думаю, що тут вже не так важлива комендантська година, тому що вони проводяться по більшій мірі саме в денний час. Але, звісно, що і тоді будуть проводитись безпекові заходи, буде наближення екіпажей до таких місць і максимальна самоспрямованість на безпеку. І в тому числі також тут потрібно пам'ятати про сигнали повітряної тривоги, тому що вони також можуть лунати, і ми не знаємо, де точно може бути статися влучання ворожого об'єкту, будь-то ракета, чи якщо про фронтові території, то це може бути снаряди артилерійські і інші засоби. Так, і, до речі, напередодні є інформація про те, що в Ізюмі підірвалася жінка на вибухівці, так, на кладовищі. І це не єдиний випадок, тому як і в Нацполіція дає інформацію, що не лише на Великодні свята потрібно бути дуже обережними, тому що це важливо і варто не ігнорувати. Олексій, дуже дякуємо вам. Сподіваємося, що все буде безпечно і ми впораємося з цим разом. Олексій Білошицький був з нами на зв'язку, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України.